Музичну толоку влаштували в середмісті столиці у сквері імені Василя Сліпака. Арт-сквер запрацював після зимової перерви. Послухати музикантів зійшлося кілька десятків людей. Організатори запланували збирання підписів за те, щоб місцева влада офіційно надала земельній ділянці статус арт-скверу імені соліста Паризької опери «Героя України» Василя Сліпака. Волонтери розробили проекти дизайну скверу. Перш ніж потрапити на фронт, Василь Сліпак жив у Франції, коли розпочалася антитерористична операція, пішов на війну добровольцем. 2016-го загинув від кулі снайпера поблизу селища Луганське на Донеччині. Ми продовжуємо роботу, яку розпочали восени, для того, щоб знайти підтримку у нашої Київської міської державної адміністрації і надати цій земельній ділянці статус скверу. Це цікава акція, і я прийшов, так дізнався, так, справді це цікаво, і я підтримую такі ініціативи. Арт-простір завжди має місце, і це треба робити, це дуже добре.